перший клас. Вчитель Побідовська Тетяна Вікторівна. Зустрічайте гучними оплесками першочків. Свято знань 2017 року відкрито. Мені також хочеться побажати, щоб кожен учень в нашій школі доклав всіх зусиль для сумлінного навчання, ставив перед собою високі цілі та досягав їх, особисто досконалювався, в повній мірі розкрив свій талант, найвищі свої моральні якості та в подальшому зміг здійснити всі свої мрії. Хай новий навчальний рік принесе вам приємних вражень, яскравих і нових відкриттів всім. Бажаю вам упевненості в своїх сил, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій. Нехай кожен вчитель в нашій школі сповна відчуває результати своєї праці, а кожен батько – гордість і радість за своїх дітей. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, наснаги, успіхів і найголовніше – мирного неба над головою. Зі святом! Поховальним листом нагороджується Гужва Микола. Ну а тепер до слова просяться наші першачки. Подивіться, які вони гарні, які вони яскраві, а ще вони розумні і дуже чекали цього дня. Я не зараз. Школа – це важлива річ, прокидався я всю ніч. Раз питав матуся, чи я в клас не запізнюся, де мій зошит, де покладу, я вручу, я школяю. Дуже гарна і Наталя, дядько Федя, тітка Галя, це Миколка і Увидите бабусі, літать і вожді трамваю, що я в школу поспішаю. Побували мама і тата, мені зошитів багато. Щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще дала бабусі ручку і казала, вчись, онучку. Я весела, чепурна, мене форма є шкільна, щоб зараз гарненька, зараз і гарненька. Нею була вся сім'я, вже тепер доросла є. Житі і ласкаві очі, я до школи дуже хочу. І ось вона важлива мить, це я Дерев землю, плює сені, в нього є Бога.
Своїх маленьких друзів вітає випускник 11 класу. Перший в житті урок. Ви в цей час встигнете трошки відпочити, і ми з ними ще хочемо сьогодні, у нас день такий малий виходить по урокам, то ми з ними сьогодні ще пройдемо по школі, хоч вони вже тут як хазяєва. От, ну все ж таки подивимося деякі кабінети, значить маленька екскурсія. Так, після того, ну, нас повинні приїхати привітати. Для них треба поступово війти в процес. Зразу навантаження таке не дається. Значить, приходимо всі на 8 ранку. Ну, по розкладу стоїть фізкультура. Я, чесно кажучи, навіть не готова сказати, що для першого, ну, давайте візьмемо, є другим уроком фізкультура у нас. Повелися, так, і в понеділок, будь ласка, візьміть два види прописи. І ті зробіть, кладіть. Підписані не олівчиком,
щоб, ну, щоб я одне, мабуть, скоріше заберу. От, значить, ну, оце поки що, значить, їсти їмо перший тиждень, поки що ми ще не знаємо точно. Що ми їсти їмо, потім хто вже, ну я перший клас, я думаю, що повинні харчувати всі, вони ще маленькі. Так, значить, понеділок приходимо на 8-му, і я вам о 8-й годині я вам скажу, чітко напишу. Приходьте без 15:08, не о 8:00 вже, а без 15:08 починається урок, щоб ви могли приготуватися. Вони, вірніше. А потім я вам в понеділок скажу, коли забирати, бо сьогодні ще такий день у нас сумбурний.